У цьому домі живе багатодітна родина Москалько. За господиню тут Вікторія. І в неї семеро братів і сестер. Дівчині лише 23 роки, проте вона найстарша. І малим за маму. 3 роки тому ці діти залишилися сиротами. Батько кинув їх, а мати невдовзі померла від раку. Віка не хотіла віддавати рідних у дитячий будинок, тому забрала всіх разом із старою бабусею до себе. Її чоловік Денис у цьому підтримав. Він на 10 років старший за дружину. Щоб усіх прогодувати, майже постійно на заробітках. Працює будівельником. Менше із тим, подружжя про своє рішення не жалкує. Той день, коли маму поховали, сказали, що дітвора сідає до нас в машину місті з бабушкою. Ми забрали все необхідне там, з вещей і поїхали. У них тоді навіть на похорон грошей не було. Довелося позичати. Вікторія каже, перший рік був найважчим, адже лише по тому, як він скінчився, їй офіційно оформили опіку над братами і сестрами. З'явились виплати як сиротам. До цього вони жили тільки на материнській і ледь не голодували. Допомагали сусіди – їжею, речами та грішми. Волонтерка Тетяна Гаврилова почула цю історію від колеги і була шокована. Каже, ця родина по-справжньому запала їй в душу. Это такой невозможно человечный поступок, чтобы быть самой ребенком в возрасте 19 лет и взять на себя такую ответственность, полностью сохранить семью, взять под опеку своих сестер и братьев. Это, ну, я взрослый человек, у меня 2 детей, и я задумываюсь, что они будут кушать завтра. А здесь девушка, которой 19 лет, у которой своя молодая семья. Так, Вікторія має ще й 3 власних дітей – 7-річну Софію, 5-річну Злату та наймолодшого Микиту. Йому щойно виповнилося 2 роки. При цьому багатодітна мати ще й встигає здобувати освіту в Кам'янському спортивному коледжі. Займається важкою атлетикою. Зараз живуть в селі Адалимівка. Придбали маленьку 3-кімнатну хату, на яку назбирали самотужки. Ми його взяли під виплату, ще й мама жива була. Ми, виходить, кожен місяць платили хазяйвам, ну, і... А потім вже з часом, вже як вже тут дітвора була, ми його повністю, ну, погасили, як би сказати, свій долг за цей будинок. Проте дотації від держави все одно не вистачає. Каже, на 5 сиріт щомісяця держава виділяє лише до 25 тисяч, плюс іще близько 1000 материнські за Микиту. І вроді би і гроші, ну вроді би і не гроші. Ну, як би сказати, якщо всі заболіють, ну там тільки на антибіотики треба більше 2000. Плюс не кожному все лікарство однакове. Так як є менші і старші. Меншим треба одне, старшим треба друге. Можна сказати те, що вони в місяць заплатять і в школу як скупляться, цього не вистачає. Тетяна Гаврилова вперше приїхала сюди в гості тиждень тому. Особисто познайомитися та побачити все на власні очі. Полюбила цих дітей з першого погляду. Дуже довольна знайомство. Це прекрасна сім'я, де просто царить любов і доброта. Діти всі ухожені, всі здоровенькі, всі накормлені, всі щасливі. Вони відчувають, виходить, сестра їм замінила рідну мати. Велика родина не лише гармонійно співіснує у невеликому домі, а й усі допомагають одне одному в хатніх справах. Навіть вигадали цілий механізм чергувань. По черзі ходять кормити животних, мить посуду. Ну, допустим, сьогодні Єгор миє посуду. Там Лена з Катєю пішли, покормили животних. На наступний день миє Лена посуду. Ну і так, кожен день. Моя черга там теж є. Зараз під опікою Вікторії 5 дітей. 2 її менші сестри Аня та Люда навчаються у Кам'янському. Там же і живуть. Приїжджають лише на вихідні. 15-річна Катя теж готується полишати родинне гніздо. Пішла вчитися у коледж фізичного виховання, як і Віка, на важку атлетику. Мені спорт взагалі подобається. Взагалі, я раніше займалася футболом, але чого пішла на тяжку атлетику, сама не знаю ще. Буду фізруком або яким, там, далі я ще це точно не знаю. Там, мені потім можна вибрати, або вже залишатися фізруком, або вже, не пам'ятаю, як називається, піти далі там вчитися. Пані Тетяна впевнена, що керівникам Верхньодніпровського району та очільникам сільради про цю родину відомо. Проте волонтерку обурює, що її наче не помічають. Тому прагне привернути увагу можновладців, аби ті хоч чимось допомогли. Либо это средства, либо это дрова, либо это какие-то подарки, льготы, что угодно. Обратите внимание просто на эту семью. Здесь прекрасные дети, это наше будущее. Сделайте так, чтобы такие семьи процветали, хотя бы не нуждались. Приедьте, посмотрите, что вы конкретно можете сделать для этой семьи. А я буду с удовольствием за этим наблюдать. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.